Ламікон, дермгель обирай, скажи грибку прощавай. І обличчя, в яке я цього тижня уважно вдивлялася вся країна. Хлопчик, який добре вчився, займався спортом, як каже мама, закінчив курси оператора БПЛА і хотів йти на фронт. Там уже, за словами мами, воює і його батько. Але саме його, 18-річного В'ячеслава Зінченка, підозрюють у вбивстві екс-депутатки і мовознавиці Ірини Фаріон. Так твердять слідчі. То невже ось на цьому фото справді він? Що могло стати мотивом? На прохання прокурорів підозрюваного триматимуть під вартою без права внесення застави. А от які аргументи зібрало слідство? Чому самі правоохоронці сумніваються, що він убивця одинак? І що у цій гучній справі указує на російський слід? Наш Олександр Загородний розкаже. Це Дніпро, четвер, 25 липня. В'ячеслав Зінченко. За 6 днів керівництво Міністерства внутрішніх справ відзвітувало. Вони затримали підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Правоохоронці опитали майже 1000 свідків, проаналізували 9 тисяч фото з камер спостережень. І переконують, таки знайшли стрільця. Ось його перше відеоінтерв'ю після затримання. А ви скоювали якесь вбивство? Буде видно. Чи відповідає так людина, яка не скоювала жодного злочину? То це справді він? Ось фото підозрюваного зняти у дворі Фаріон і фото В'ячеслава Зінченка. ТСН «Тиждень» порівняла ці два обличчя. Схожі? Наступного дня вже у Львові В'ячеслав поводить себе впевненіше і, як відзначають присутні у залі журналісти, навіть зухвало. Ось він показує язика дочці Ірини Фаріон, коли та запитує його, чому він їй не відповідає. Ти прокопнув язик? Що тебе навіть немає? Та ти що? На самому суді В'ячеслав поводиться спокійно, обіцяє після засідання дати інтерв'ю журналістам. Але їхні запитання саме про вбивство називає нудятиною. Зрештою робить заяву. Нічого я не роблю. Але чи віримо? Колеги з видання «Слідство інфо» першими поспілкувалися з мамою підозрюваного Оленою. Вона теж не вірить, що її син міг застрелити людину. Але мама говорить, що син міг бути співучасником. Гуляти містом Слава любить, привертати увагу – може. Він це завжди робив, але вбивати – ні. Можливо, син був як співучасник або для привернення уваги, але не вірю, що вбивав. Одразу після зухвалого вбивства Ірини Фаріон слідчі заявляють, знайти стрільця буде дуже складно. Він ідеально замаскувався за широкими трекінговими окулярами та панамкою. Мовляв, навіть штучний інтелект став безсилим і не зміг визначити особу. Натомість штучний інтелект визначив бренд тих самих окулярів та панамки. А ще, яка особа ці аксесуари купила практично одночасно та ще відправила до Львова поштою? Так, В'ячеслав Зінченко. Слідчі одразу аналізують його дописи у соцмережах, де він підписаний на російські неонацистські групи, одна з яких якраз і взяла на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон. І навіть оприлюднила відео вбивства. Слідчі вже підтвердили, воно коротке, смикане, але не постановочне. А ще знаходять ось це повідомлення Зінченка невідомо. Салют, по коштах пропозиція в силі? Якщо так, скину гаманець. А ще Слава цікавиться в інтернеті ось цим стартовим пістолетом і як його можна переробити у бойовий. До речі, зброю, з якою вбили Ірину Фаріон, не знайшли й досі, як і одяг. Так що, все сходиться? Справу розкрито? Але навіть правоохоронці сумніваються, що цей злочин скоїв убивця одинак. Бо для цього потрібна була не лише зброя, адреса жертви, детальний план, як саме діяти. Потрібні були елементарно кошти, щоб 9 днів знімати житло у центрі Львова, придбати квитки на потяг, зрештою купувати зброю, одяг, аксесуари. Як для 18-річного хлопця без заробітків сума солідна. А ще відеовбивство. Хто його зняв? Сам В'ячеслав? Однією рукою стріляв, іншою знімав? Чи помічник? А може куратор? Забагато запитань, як для простого вбивства на ґрунті особистої неприязні. Тому це лише початок великої і заплутаної історії під назвою «Вбивство Ірини Фаріон». Олександр Загородний, ТСН «Тиждень», 1+1, марафон «Єдині новини». До речі, маємо дані, що російська ФСБ вже проводить в Україні спецоперацію із обробки наших підлітків. В анонімних телеграм-каналах їх закликають створити так званий партизанський рух, а простіше, просто обіцяють чималі гроші за те, щоб діти палили авто військових або збирали координати для наступних обстрілів. Тому порада батькам.
Розмовляйте з вашими дітьми. Цікавтесь більше їхніми думками і почуттями. Ну і з ким спілкуються, теж.